Як виборця про феномен Зеленського, і що потрібно зробити Порошенку в другому турі для того, щоб там хоча б вирівняти паритет? І третє, друге запитання. Ти вважаєш, що бронзова медаль це вже пенсія, чи ще будуть шанси на парламентських виборах? Що касається третього місця, то якщо буду залишатися такі результати, як вчора в 10 часов вечора, то у мене виникає, скажімо, об'єктивне сумнівання в способности штаба взагалі чимось займатися. То есть уже вот так, конечно, я понимаю, 22 година и люди схвильовані, але ж треба мати повагу до інших, повагу до інших суб'єктів виборчого процесу. Я скажу чесно, я не думав, що він буде балотуватися. Я не видел перспективи. Для мене це загадка. Ну я не політехнолог. Я спеціаліст по роботі виборчої комісії, тренер виборчої комісії. У мене інша специфіка, тому я не можу сказати, яким чином. Але можу поаплодувати той команді, яка 2 роки тому назад почала цей шлях. Можу поаплодувати людині, яка це задумала. Тому що віртуозно зроблено. От зроблено по шагам, віртуозно зроблено. Тобто от просто можна поаплодувати і сказати, що поклонитися і сказати, продюсер великолепно. А що треба зробити Порошенку, щоб прийняти участь, скажімо так, активно в цьому? Я думаю, що при всьому при тому просто може не хватить 3 тижні. Я зрозумів, що робота йде, плани є, але поміняти штаби польові, може попросити кое-кого вернуть получені гонорари. И, как говорится, там методика есть, но просто может не хватить 3 недель, очень мало. Поэтому я думаю, что не будет затягиваться в подсчет, будет, скажем, результаты подводиться практически мгновенно для того, чтобы начать работу. Тем паче все равно, Юлия Владимировна все равно в суд идет. То есть она же собирает документы какие-то, она скупает протоколы, то есть они что-то делают. То есть все равно оскаржение будет хотя бы день-два, но все равно нужно будет потратить. А с момента, пока комиссия не назовет официально подсумки, то есть, как-то вот нельзя формировать даже нельзя формировать новые комиссии. То есть пока не закончены как бы первый тур, а их надо сформировать мгновенно практически. Если я понимаю, как будет формироваться комиссия одного кандидата, то второй пока в первом туре вообще ничего не платил. Это были как бы виртуальные добровольцы, но их понадобится уже минимум 7 человек на каждую комиссию во втором туре. Знаю, что уже некоторые технические кандидаты вчера бросили своих членов комиссии. Чтобы просто сказали, извините, мы заняли там почетное там 34 место или 39, платить не будем. Поэтому тут опять же есть обозленные люди. Как оно будет дальше, не знаю. Тяжело будет. И можно, но очень сложно. Дякую.